Українській православній церкві Московського патріархату остаточно перекрили кисень на Рівненщині. Сьогодні під час позачергової сесії обласної ради усі 55 присутніх в залі депутатів проголосували за заборону діяльності УПЦМП. Не змогли вплинути на остаточне рішення обласних обранців прихожани церкви та безпосередньо їхній духовний наставник на Рівненщині Пимен. Наша церква має більше прав і уповноважень серед світового православ'я навіть, ніж ПЦУ. Скажу ще більше, ПЦУ теж вийшла з Московського патріархату, тому що на той час все православ'я на теренах колишнього Радянського Союзу було в складі Московського патріархату. На виступ за трибуною архієпископа Рівненського та Острозького Пимена та його намагання відбілити репутацію УПЦ емоційно відреагували депутати. Не всі були в захваті і від того, що представникам церкви дозволили зайти у сесійну залу. Якби ми зараз засуджували, наприклад, я не знаю, вагнерівців, ви б захотіли, щоб на цій трибуні стояв Пригожин і казав, що вони не терористи. Для чого їх сюди пустили? Для чого ви даєте слово слухати цю єресь? Прихожани УПЦМП прийшли на сесію із прапорами України та полку Азов. Серед групи підтримки були і матері загиблих на війні бійців. Однак виступити перед депутатами їм не дали. Натомість в обласних обранців виникло чимало питань до Пимена. А скажіть мені, будь ласка, коли дають томос або грамоту, то мати церкви, яку це дає в 90-му році, першим повинна зробити, визнати таку церкву незалежною. Чи це було зроблено? Ні, не було зроблено. Врешті, після години дискусій та суперечок, депутати в цілому проголосували за заборону діяльності УПЦМП на Рівненщині. А ще скасували рішення своїх попередників, прийняті у 1991 році, що стосується діяльності релігійних організацій Московського патріархату. Представники єпархії після цього покинули залу. По закінченню сесії голова обласної ради Андрій Карауш розповів, що рішення про припинення діяльності УПЦМП на Рівненщині буде розіслано у громади, а представники єпархії зможуть законно існувати під правонаступництвом Православної церкви України. Далі буде відповідно до чинного законодавства аналізуватись кожен релігійний об'єкт, кожна громада, враховуватись всі нюанси і вже на рівні громад мають бути рішення безпосередньо і по майну, і по землі. Вони можуть визначатися зі своїм рішенням, це право релігійної громади. Я не можу сказати, що вони мають перейти до ПЦУ. Можливо, вони приймуть інше рішення. Додамо, що з 1 січня цього року 19 громад на Рівненщині вже перейшло з УПЦМП до ПЦУ, і цей процес продовжується. Однак частина прихожан забороненої від сьогодні релігійної організації планує продовжувати свою діяльність у підпіллі. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.